Студенти курсу збираються на перше заняття. Тут чоловіки і жінки різного віку. В кожного своя мотивація. Оксана за кермом 10 років, каже. Тепер хоче пересісти на більш габаритний транспорт. Вирішила перевозити людей. Мені подобається спілкуватися з людьми. І хочу на автобусі великому. Мрію. Я ще, може, з дитинства мріяв водити такі, керувати такими автобусами, великими з пасажирами, скажімо. Тому, коли з'явилася така можливість, тим паче, що під час війни, коли дійсно така важка ситуація у всіх, і мене за це зацікавило. Заступниця директора Миколаївської зразкової автомобільної школи Товариства сприяння оборони України Любов Стоянова говорить, що це перша навчальна група на категорію Д за понад 2 роки. Транспорт та приміщення школи були пошкоджені російськими обстрілами. Любов розповідає про курс навчання. Теоретичне навчання буде до 10 жовтня. Після теоретичного навчання слухачі мають здати теоретичний іспит в сервісному центрі. Потім зараховується на практичний курс водіння. Це до 7 тижнів. Категорію Д можна відкрити, маючи водійське посвідчення категорії Б або С. Та стаж водіння не менше 3 років, говорить Любов Стоянова. Представниця благодійного фонду «Щедрик» Єлизавета Холявко розповідає, як відбирала кандидатів на безкоштовне навчання. Ми на своїх соціальних сторінках благодійного фонду «Щедрик», а також «Миколаїв Пастранці» проводили реєстрацію, де всі бажаючі могли зареєструватися. Там було таке простеньке анкетування, чи були у них до цього водійське посвідчення, чому вони хочуть навчатися. От, зареєструвалося дуже багато людей. Наразі відібрано було 15 людей, самих таких ініціативних. Теоретичний курс – це 5 занять на тиждень по 4 години, говорить Любов Стоянова. Директор комунального підприємства «Миколаїв Пастранс» Дмитро Тесленко розповів, чому виникла необхідність в нових водіях. Спочатку широкомасштабного вторгнення став дуже гостре питання щодо кадрового голоду в нашому підприємстві. Дуже багато водіїв нашого підприємства були мобілізовані, частина добровільно пішли до лав ЗСУ. Тому на сьогоднішній день існує дуже велика потреба у вас. Групу сформували за 2 тижні. Слухачі отримуватимуть стипендію. З її сумою поки не визначились, говорить Єлизавета Холявко. Фінансування буде завдяки нашим міжнародним партнерам Oxfam. Саме вони фінансують 15 студентів, котрі будуть навчатися і перекваліфіковуватись. Олександр Гордієнко, Роман Волинський. Суспільне новини, Миколаїв.